причину масштабного суву на Закарпатті міг бути незаконний видобуток щебеньов. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушень правил безпеки під час виконання робіт. Нагадаю, напередодні в селі Кольчино поблизу Мукачева стався сув ґрунту. 20 тисяч кубометрів землі поховали 3 будинки. Дивом минулося без людських жертв. Більше розкажуть мої колеги. Була хата, а сталася руїна. І на душі пустота. Під час суву Мар'яни Євдокимової вдома не було. Вранці вона пішла на роботу. В будинку мешкала одна. Земля поховала все її майно та гроші. У сусідів молодого подружжя Глушків під ґрунтом опинилася худоба, котельня та машина. Зруйновано задню частину будинку. Коли почало засипати, Тетяна була вдома із 6-місячним сином, а чоловік буквально за кілька хвилин до того відвіз старшого до школи. Я рада, що ми живі. Що діти живі і ми з чоловіком. Я лише вже учула такий шум, як землетрус якийсь. І у хижі почала тріщати, і вижу, що у хижі почався йти дим. Я вже через вікна виділа, що гора оциплася. Я швидко дитину на руки взяла і почала вікно виривати. Місцеві кажуть, сув стався через роботу щебеневого кар'єру. Усе добути, що не продалося, робітники зсипали просто на гору, яка й обвалилася на хати. Глина, що не йде у продажу, то вони просто тупо сипали з-під рубілки, з-під того. І постійно там я бачу ескаватор, який він суває, постійно. І хоч мешканці переконують, що на кар'єри роботи йдуть повним ходом, власники запевняють, підприємство простоює, бо немає ліцензії на видобування каменю. Кар'єр от грудня місяця зривно-вибухові роботи не проводимо. Скажіть людям у очі, будьте добрі, кар'єр працює, ми зверталися до вас, не насипайте. У поліції за фактом порушень правил безпеки відкрили кримінальне провадження. Експерти оглянули місце і застерігають, можливий новий сув. Хотілося б, щоб ми, можливо, штучно зробили той сув, керований, відвести його в бік, для того, щоб не постраждали ці будинки, які житлові, тут проживають люди через дорогу одразу. Доки фахівці думають, як убезпечити інші будинки, власники зруйнованих підраховують збитки. У Мукачівській райадміністрації втрати обіцяють компенсувати. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.